Тепер і без отримання повістки можна стати ухилянтом. Принаймні, так переконують працівники ТЦК, вдаючись до нових механізмів мобілізації. На вулиці людину зупиняють співробітники правоохоронних органів і просять пред'явити документи. Після цього перевіряють по базі та повідомляють, що вона перебуває в розшуку за ухилення від мобілізації. Одразу викликають співробітників ТЦК, які пропонують проїхати до військкомату для з'ясування ситуації. А там вже виписують повістку. Є випадки, коли військові в супроводі поліції приходять додому і вимагають документи для встановлення особи та підтвердження місця реєстрації. Якщо людина відмовляється показати паспорт, погрожують статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця норма закону передбачає адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку. Зокрема, неявку військовозобов'язаного резервіста або призовника до територіального центру комплектування без поважних причин за викликом. Тобто, співробітники ТЦК ще до вручення повістки записують людину в ухилянти. Працівники ТЦК не мають права нічого вимагати, тим більше погрожувати. І якщо військові підходять до вас без супроводу поліції, вони прирівнюються до звичайних громадян. Все одно, що перехожий, який вимагає показати паспорт. Якщо ж до будинку прийшли співробітники ТЦК і поліція, людина має право не пускати таких гостей і відмовитися надавати паспорт. Квартира або приватні володіння не є громадським місцем, де дозволена перевірка документів. Повноваження співробітників ТЦК збільшуються в супроводі поліції, але і в такому випадку примушувати або затримувати людину без підстав заборонено законом. Щоб притягнути за ухилення від мобілізації, необхідно, щоб було складено адміністративний протокол. А щоб його скласти, перш за все потрібно, щоб людина порушила статтю закону, що найменше не з'явилася за врученою їй повісткою. Але навіть якщо одного разу не з'явитися за повісткою до військкомату, відразу потрапити в розшук за ухилення шанси мінімальні. Про поліцейську базу «Армор» ми вам розповідали у минулих відео, куди вносять інформацію про ухилянтів. Тож, якщо поліція при перевірці документів повідомляє, що вас розшукують як ухилянта, спочатку вони повинні скласти протокол про затримання і викликати адвоката. І лише після цього доставить до відділку, а не до відділення ТЦК. Вони в такому разі не мають жодного стосунку до того, що відбувається. Також поліція має пред'явити підстави, лист із військкомату про те, що саме ви в розшуку і складений адміністративний протокол про порушення. Якщо людина раніше не отримувала повістки, то й бути в реєстрі ухилянтів не може. Але не поодиноким є випадки, коли саме в такий спосіб при перевірці документів вносять у базу і вручають повістки. Але навіть такі нечесні способи вручення повісток оскарженню не підлягають. Процедура вручення повісток не оскаржується, про це вже є рішення Верховного суду. Ба більше, вручено повістку чи ні, це не звільняє людину від обов'язку оновити дані та пройти медичний огляд. Якщо необґрунтовано виписано штрафи або відкрите кримінальне провадження за статтею за ухилення від мобілізації, у такому разі можна залучати адвоката і доводити неправомірність дій. Але якщо повістку видано під розпис людини, довести про незаконний механізм і вручення буде неможливо. В будь-якому випадку вам потрібно заздалегідь попіклуватися про те, щоб у вас був підписаний договір з адвокатом. Якщо до вас будуть спричинені незаконні дії з боку ТЦК чи поліції, грайте в мовчанку і телефонуйте адвокату.